На турнірі зареєстрували 40 учасників. Більш про регламент змагання розповідає секретар Олександр Серафін. Сьогодні 4 тура, завтра 5. По 15 хвилин на партію. В середу граємо бліц. Це швидкі шахи. Вік спортсменів коливається від 6 до 80 років. Грають за рівнем підготовки, а не за віком, розповідає Олександр Серафін. У нас допускається не нижче першого розряду. Ну, якщо прийде перспективний молодий з другим розрядом, то ми допускаємо, щоб молодь росла. Найстаршому учаснику змагань Івану Романову 82 роки. Для чого треба в першу чергу заспокоїтися? Ну, я переглядаю партії все рівно, навіть чемпіонів світу. Все залежить від налаштування на спортивну боротьбу за призи, за медалі, за грамоти, за те, щоб поспілкуватися з сильними шахістами. Ярослав Шевченко у шах грає 3 роки. Хлопець каже, ця інтелектуальна гра розвиває пам'ять і логічне мислення. Щоб читати, ну і мозок вірно розвивати. Хмельницькі шахісти мають високий рівень підготовки, розповідає президент міської шахової федерації Володимир Іванов. Перспектива дуже хороша. Тут приймають участь діти, які є і призерами чемпіонату України, от і дорослі є призери чемпіонату України, ті, що приймають участь. Хмельницькі шахи стоять високо на Україні. От, ну, десь попадають в шестірку, от, іноді в трійку. Фінал змагань відбудеться 26 квітня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини Я Поділля.